Все добре, мам. Напередодні Дня матері у Дніпрі показали стрічку про жінок, які втратили синів на війні. Їх хлопчики були захисниками Маріуполя. Навіть у самому пеклі війни вони знаходили час та сили, аби набрати своїх найрідніших і сказати їм «Все добре, мам». Привіт, мам. Все нормально, жив-здоров. Будь время на Беру. Ці прості та такі довгоочікувані слова казали сини своїм мамам. Дзвонили, коли була вільна хвилинка, у перервах між боями. У документальному фільмі «Все добре, мам» історії захисників Маріуполя, морського піхотинця Антона Гевака, військовослужбовця полку «Азов» Богдана Демчука та льотчика Івана Ваховського. Такі фільми, вони дуже болюче сприймаються так глядачем, але вони дають нам можливість ще раз побачити, яку ціну ми зараз всі платимо за те, щоб жити в вільній Україні. Кожен з них мав мрію, але цим мріям не судилося збутися. Їх душі на небесах. Про загиблих розповідають найрідніші – їхні мами – Зінаїда, Тетяна та Галина. Антон Гевак з дитинства хотів стати військовим. Хоч батькам вибір сина і не подобався, але підтримали його. На фронті чоловік з перших днів війни. Антон любив грати на гітарі, співав для хлопців і на передовій. Чоловік завжди був першим у виконанні бойових завдань, але з одного не повернувся. Він підбив танк. І тоді вже зав'язався дуже ближній бій. І їх взяли в кільце. Їх взяли в кільце і з броньованої машини, з російської броньованої машини, з кулемета, його застрелили. Богдан Демчук на фронті з 15-го. Він прагнув і вірив, що якнайшвидше вижене ворога з України. Але це затягнулося на роки. Я йому казала, що він був живий, кажу, Богданчик. Я завжди старалася, якщо є у вас якісь проблеми, допомогти вирішити їх. Зараз я не можу цього зробити. Він сказав, мам, живіть, дихайте свіжим воздухом, будьте щасливими. У Богдана Демчука залишився маленький син і дружина. Іван Ваховський був льотчиком. Хлопець – один із тих героїв, які літаками доправляли підкріплення, продукти, боєприпаси та медикаменти в оточений Маріуполь. В одній з цих операцій росіяни збили літак. Фото загиблого льотчика Івана виклали у мережу з надписом «Загинув невідомий Бандера». Я бачила ту фотографію Іванка. Сильно поломані ноги, розбите повністю лице. Берці зняли. Носочки чисті, бо якби він падав з вертольота, то вони б по-любому в землі вимазали себе. А то вони були чистенькі. Але то не важно, хай собі беруть, я би їм все віддала. Все, що вони хочуть. Лише би була моя дитина жива. Глядачів на очах сльози. Ой, важкий фільм. Нема таких слів виразити. Співчуття це погано. Анна Михайлова знає про біль втрати, як ніхто інший. У дівчини минулого липня на фронті загинув тато. Ми знаємо те, що герої вмирають, і завдяки ним нам потрібно жити далі. І сподіватися те, що вони всі там разом, і вони нас бачать, вони наші ангели-охоронці. Створили фільм «Все добре, мам» журналістка Євгенія Мазур та відеооператор Геннадій Сушко. Мені здається, найцінніше в роботі над цим фільмом, що ці жінки, вони були готові про це говорити, були готові говорити на камеру. «Все добре, мам» вже побачили у Львові, Хмельницькому, Чернівцях та Дніпрі. Згодом фільм з'явиться і у відкритому доступі. Люди повинні знати правду про те, що відбувається у нас в країні. Які жахи у нас відбуваються в країні. І це дуже важливо не тільки для нас, українців, а й для тих людей, які знаходяться за кордоном. Світлана Пархомок, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».